находишься? Вот тут я живу. Оце да. Є ліжко президента, і тут ви 24-го, 25-го? Так, так. Ну, і ми спускались ще в бомбосховище. Так, а в цілому я, ось тут я живу. Взагалі, це можна сказати ваш дім, цей кабінет? Це мій дім, я тут живу рік. Іноді я тут